Наступна службова частина мови, про яку ми поговоримо, це сполучник. Отже, сполучник це службова частина мови, що поєднує однорідні члени речення або речення. Зазначенням і синтаксичною роллю сполучники поділяються на сурядні, вони бувають єднальні, протиставні, розділові. Вони вживаються в складному реченні, частини якого рівноправні, тобто сурядні. Та для зв'язку однорідних членів речення. Ось такі приклади цих сполучників: і, та, але, однак і так далі. І ще одна велика група це підрядні. Діляться у свою чергу на часові, причинові умовні, способу дії, мети, допустові, порівняльні, з'ясувальні, наслідкові. Вони вживаються у складному реченні, у якому одна частина залежить від іншої. Тобто можна поставити питання. Наприклад, що. Бо, якби, тому що. Зразки цих прийменників ви бачите у таблиці. Давайте виконаємо тестові завдання. Перше завдання. Установіть відповідність між сполучниками та їх видами. А хоч Б – «аби», В оскільки, Г якби, Д проте. Варіанти перше причини, друге мети, третє умовне, четверте допустовий. Отже, шукаємо. Хоч, звісно, це допустовий сполучник, отже, А4, так. Аби це мети, так, сполучник, Б2. Оскільки, так, оскільки це причини, отже, 1 В або В1, так. А, далі, якби. Це, звісно, умова, умовний сполучник Г3. І залишився в нас Д проте. Так? Це взагалі в нас сурядний сполучник, протиставний. Так, значить, в нас виходить 1В, 2Б, 3Г, 4А. Друге завдання. Укажіть рядок, у якому всі слова не сполучники. Ось таке завдання. Варіант А. На. Через, якщо. Так, дивимося. На і через це прийменники. Якщо це е, сполучник підрядної умови, не підходить. Варіант Б. Про «щоб», під? Значить, про це прийменник і підприйменник, так, а щоб це е, сполучник підрядної мети. Варіант В. Між біля задля. Між біля задля. Це все є прийменники. Отже, варіант В нам підходить. Тут всі слова несполучники. Варіант Г. «По», «й», над. Так, по це прийменник, звісно. Над теж прийменник, а «й» – це сурядний сполучник, єднальний. Варіант Д. Від з А. Від і З це прийменники. Так, а А це сурядний сполучник протиставний. Таким чином, нам підходить варіант В. Треба знати, що є три групи сполучників за вживання. Це перша група одиничні сполучники. Так? Один сполучник у реченні. Так? Або однорідними членами немречення. Друга група повторювані. Там, чи то, чи то, вони повторюються у реченні. Так? Не то, не то, ні, ні. Третя група це парні. Наприклад, не тільки а й. не лише але й. Не тільки скільки забудовою. Сполучники, як і прийменники, бувають прості: наприклад, і, й, та, але, складні тобто ті, що утворені з двох або більше частин. Наприклад, «щоб», що і би, так, за те, одне слово, за і те, проте. І третя група. Складені. Тобто утворені з двох або більше слів. Пишуться окремо, так? Тому, що окремо, через те, що в три слова, незважаючи на те, що. так, Багато слів. Щодо правопису сполучників, розглянемо основні правила. Разом пишуться складні сполучники, такі як адже, аніж, отже, отож, також, втім, зате, проте, причім, причому, начеб, мовби, не «немовби», не мов би, то, начебто, не начеб, то. Так, Ці обов'язково виділені запам'ятайте. Тобто, себто, щоб, якби, «якщо», «або що тощо. Окремо. Перше правило складні сполучники, такі як дарма що, для того, щоб, замість того, щоб, з тим, щоб, з того часу як, незважаючи на те, що, тим часом як, у міру того як, через те, що тому що. Друге правило. Окремо пишуться сполучники з частками б, б, ж, ж. Наприклад, хоч би, «а як же, коли б або ж, усе ж. Через дефіс пишуться сполучники з підсилювальними частками бо-но-то. Наприклад, ото ж бо, но», тим-то, тому-то, «як би то, ото ж то. Давайте виконаємо тестове завдання з даної теми. Сполучники пишуться через дефіс у рядку. Варіант А. Начебто, то якби то, але ж бо. Розбираємо начебто завжди разом запам'ятовуємо, так, нібито, начебто, не начебто, разом. Далі, отожбо, частки бо, частки бонуто через дефіс, так. якби то, так само через дефіс, але ж бо, запам'ятовуємо в три слова. Варіанта не підходить. Тому-то, так, тільки но, тим-то, ото отошто. Значить, ми бачимо то, но, то-то. Значить, тут бачимо частки бо, но, то. Тому-то через дефіс, тільки но через дефіс, тим-то через дефіс, ото то через дефіс. -де Отже, підсилювальні частки бо, но, то пишуться через дефіс. Варіант Б нам підходить. Варіант В. Тобто. Так, звісно, треба запам'ятати. Тут слова топ взагалі немає, значить, разом. Нібито запам'ятовуємо, разом пишемо, нібито начебто, не начебто і так далі. Разом. Далі, коли б то, взагалі, в три слова, тому що частка Б розділяє в нас, так, коли і то. Мов би то запам'ятовуємо, так, ці порівняльні в нас сполучники. Разом пишемо. Варіант В не підходить. Варіант Г. Отож, бо так, через дефіс підсилювальна частка. Якби ж то – «ж» розділяє в нас два слова. Отже, в три слова пишемо, так, «якби», «ж» і то. Далі цепто, септо, цепто, тобто разом пишемо. так? Або «що» – складні так, сполучники, запам'ятати треба, або, або що пишемо разом. Варіант де не підходить. Д. Боже, частка ж окремо пишеться, звісно. Хоч, хоч би, так, частка «би» окремо пишеться. А як же в три слова, так? Запам'ятовуємо, і «септо», тобто цепто пишемо разом. Отже, варіант, Д нам не підходить. Правильний варіант Б.